ефірі новини 21 липня і цього тижня у викладі наших журналістів. Вітаю вас у студії Марія Котенко. Тож сьогодні у випуску, зокрема, про таке. У Тернополі станом на 18 годину під час благочинного ярмарку «Благо твори» на підтримку 40 безпритульних тварин назбирали більше 1000 гривень. На фестивалі гончарів за 3 дні майстер-класів використали тонну глини для ліплення. Понад півсотні представників громадських організацій, вояків, ветеранів та волонтерів АТО подали звернення до обласної ради відновити в області їх пільговий проїзд. До тернопільського зоокутка, що у парку Топільче, привезли 6 травоїдних тварин. Жителі сіл Лопушне і Верещаки на Тернопільщині перекрили дорогу Тернопіль-Ланівці, вимагали підвищити закупівельну ціну на молоко. 27 дітей з Донеччини оздоровлюються у таборі «Україна єдина» на Зборівщині. У Тернополі станом на 18 годину під час благочинного ярмарку «Благо твори» на підтримку 40 безпритульних тварин назбирали більше 1000 гривень. Сьогодні у Тернополі пройшов перший день благочинного ярмарку. Він триватиме ще завтра. Його організував благодійний фонд «Вірні друзі». Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Ми на вулиці Сагайдачного у Тернополі. Тут відбувається благочинна акція на підтримку безпритульних тварин. Триватиме вона упродовж 2 днів, отож долучитися можуть усі охочі. Серед перших відвідувачів ярмарку – львів'янин Юрій Машталєр та гостя з французького Ліона Клара Маршо. Обоє приїхали на фестиваль «Файне місто». Прогулюючись Тернополем, вирішили долучитися до благодійної акції. Я вважаю, що потрібно підтримувати з багатьох причин. Тобто не тільки тому, що ми хочемо, щоб до тварин гуманно ставилися, але й для того, що це загалом покращує і безпеку на вулицях, і все, тому що тварини, коли хворіють, це погано для всіх. Це було погано і історично, і в часи, часи чуми, і в таких етапах. А зараз це ще більш важливо, тому що ми набагато більше чистішому суспільстві живемо. Як це ми поборолися стільки проблем і хвороб, ми не можемо вирішити, що у нас стільки безпритульних тварин. Я думаю, що ця проблема вирішується і просто вона потребує волі. Дуже важливо підтримувати безпритульних тварин. У нас є національна організація, яка допомагає безпритульним тваринам, тому у нас їх небагато. Якщо людина хоче допомогти такій тваринці, вона приходить в цю організацію і забирає її до себе. У Тернополі допомогою безпритульним тваринам займається благодійний фонд «Вірні друзі». Ми збираємо кошти на 2 напрямки. Один напрямок, у нас навіть є безпосередньо так створені 2 рахунки окремих. Один рахунок – це на поточні потреби тварин, тобто корм, лікування, стерилізація і так далі. А інший рахунок, він у нас, так сказати, недоторканний, це є рахунок на створення притулку для тварин. Така акція в нас проводиться вперше. Це доброчинний ярмарок хендмейду «Благо твори». Ідея в тому, що майстрині пропонують свої вироби городянам, і частина виручених коштів буде спрямована на потреби безпритульних тварин. Разом з тим ми маємо можливість представити свою продукцію, свої календарики, листівочки, магнітики, на яких зображені наші підопічні тваринки, також з метою збору коштів на їх потреби. До благодійного почину долучаються тернополяни. Дуже люблю тварин, у мене є кицька, 2 песика, і безпритульних мені дуже шкода, і у нас завжди і мисочка є, бо я живу так ніби трошки далі від Тернополя, і мисочка ставиться, і приходять вони там і поїдять, не знаю чогось, бо я їх люблю. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. На фестивалі гончарів за 3 дні майстер-класів використали тонну глини для ліплення. Про це повідомила організатор мистецького заходу Уляна Джингренюк. Чим особливий 3-й день фестивалю, дізнаєтесь далі у випуску. Матеріал у ці хвилини готують до ефіру. Близько 300 байкерів і мотоциклісти з України, Польщі та Білорусі приїхали до Тернополя, аби відвідати фестиваль «Файне місто». Сьогодні о 13-й годині вони зібралися на театральній площі міста. Бачила байкерський зліт Богдана Сарабун. Рішили відвідати «Файне місто» Тернопіль. Ще ніколи не був. Думаю, буде гарно.
роблять наші одноклубники, проходить фестиваль «Файне місто», і вони так подумали, що треба зробити для байкерів якусь локацію, тому що це дуже потужний фестиваль в Україні. Взагалі я не катаюся, я пасажир. Їхали зараз з «Файного міста» до Тернополя, а потім назад поїдемо. У середу, 18 липня, у Лановецькому районі селяни вийшли на акцію протесту. Понад 20 жителів сіл Лопушне, Верещаки перекрили дорогу Тернопіль-Ланівці. Люди вимагали підвищення закупівельної ціни на молоко. Зараз за літр молока селяни отримують 4 гривні. Корову обійти – то є великий труд. Для корови потрібно заготовити сіно, для корови потрібно викосити те сіно, висушити, зібрати, а потім віддати. І молоко виходить, що віддав, то я заплатив за сіно, за аухідний, остався нуль. Ті жінки старші, ті люди старші, що мають по одній коровці, вони з того молока живуть. Зараз на дорозі Тернопіль-Ланівці біля 20 людей перекрили дорогу, виступають за підвищення цін на молоко. З них 13 з Верещаків і Лопушного і 7 молодих людей з Тернополя. Галина Малишко з Лопушного має на господарці 4 корови. Каже, їх утримання наразі збиткове. Хочу сказати, що як було молоко роки два назад по 4 гривні в магазині, то в нас брали по 2 гривні. Но зараз ситуація складається, що 20 гривень молоко в магазині, значить хоча б по 10 гривень мали би дати нам за молоко. Степан Буцак приїхав з села Шушківці. Це за 35 кілометрів від місця проведення акції. Чоловік має 2 корови. Приєднався до протестувальників, щоб добитися підвищення ціни на молоко до 5-6 гривень за літр. Чоловік підрахував, що за рік на догляд 2 корів витрачає понад 10 тисяч гривень. Десь приблизно буде поза 3 тисячі машинажом. До вас? Так. Потім треба 700 тюків соломи, сіна, барака, ну, все треба. Солярки треба ж привезти і завезти, десь коло 13-14 тисяч треба на 2 корові гроші. Начальник відділу агропромислового розвитку Лановецької райдержадміністрації Ольга Ярмусюк вважає, що вимоги селян слушні, але вирішувати питання закупівельних цін на молоко варто на державному рівні. Ми чуємо про це невдоволення і ми, в принципі, підтримуємо населення. І ми зацікавлені, щоб була піднята ціна на молоко, але оскільки ми не можемо надто вплинути на це, ми вивчаємо ситуацію, от скільки, значить, де які є можливості, як допомогти людям. Ми спілкуємося з заводами, які працюють на Лановеччині не тільки з тими, які безпосередньо в цих селах, а й з іншими. В принципі, всіх в них позиція одна, щоб підняти якість молока, тоді, відповідно, підніметься ціна молока. У Лопушному отримують понад 100 корів, у Верещаках – понад 200. Жителі цих сіл здають молоко 4 підприємствам – Рихальський завод сухого молока, Лановецька роса, Тернопільська молокія та Рожичинський сирзавод. На акцію протесту відреагували представники підприємства молокія. Однозначно завод буде обговорювано на рахунок цих акцій, але на мою думку, що ця акція ні до чого вона не доведе, тому що потрібно на рівні держави підніматися ці питання і загальному, щоб допомогти цим людям, то потрібно створювати сімейні ферми, які в нас зараз в планах обговорюються і будемо пропонувати людям на рахунок того, щоб була сімейна ферма, підвищилася якість молока. Підвищення ціни, звичайно, планується. Ну, плануємо вже з серпня місяця піднімати ціну. Наскільки піднімати, ми ще не можемо сказати, тому що воно все залежить не тільки від заготівлі молока, воно залежить від продаж. Тобто, перед чим заготовити, то треба мати, де збути дану продукцію.
Протягом 2 годин мирна акція селян блокувала рух авто. Водій Руслан Матвійко пропонує інші способи вирішення цього питання. Щоб добитися якогось результату, треба звертатися до тих, хто займається тими ділами, цінами на молоко, чи що там десь протестувати в район, чи якусь адміністрацію вибивати. А перекривання дороги це тільки сміх визиває. Селяни вдруге виходять на акцію протесту. Минулої неділі вони виступали проти зниження ціни на молоко на 20 копійок Рожичинським сирзаводом. За червень місяць Рожичинський сирзавод знизив ціну на 20 копійок, приймали по 3,80. Потім десь почули, що проходять акції, щоб назад підняли ціну на 3,80, доплатили по 20 копійок. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Матеріал із фестивалю гончарів уже готовий. Я нагадаю, за 3 дні майстер-класів використали тонну глини для ліплення. Чим особливий сьогоднішній 3-й день фестивалю? Дивіться далі. Раз вийшло. Цікаво. Так от цими зубчиками, так от рухаєш туди. Цей фестиваль другий раз проходить, це є 2 рази я на ньому є. Я цей фестиваль дуже люблю, я його запланував ще минулого року. Сюди приїжджають купу гончарів, з якими цікаво поспілкуватися, які є брати по духу. І зустріти людей, які одинаково відчувають світ, всесвіт, це дуже цінно і дуже рідко. А у вівторок, 17 липня, понад півсотні представників громадських організацій, вояків, ветеранів та волонтерів АТО подавали звернення до обласної ради відновити в області їх пільговий проїзд. Зазначу, постановою Кабінету міністрів від 14 березня цього року такі пільги для ветеранів АТО обмежені. Натомість щомісяця сума компенсації за їхній проїзд у нашій області близько 100 гривень. Одразу після того, як стало нам відомо, що прийняли цю постанову, у нас було подані звернення на президента України, кабінет міністрів України, паралельно зразу на голову обласної державної адміністрації і голову обласної ради. От. Суть нашого звернення в тому, щоб, по-перше, відмінити цю постанову. Суть цієї постанови – це з 1 червня цього року на території всієї України відмінити всі пільги по перевезенню безкоштовному, незалежно від відстані і місця проживання всіх пільгових категорій, не тільки учасників бойових дій чи учасників АТО, а всіх. От. І, власне, запропоновано державою на території нашої області компенсація одному учаснику АТО 100 гривень в місяць. От. Після чого були наші звернення направлені на одну комісію депутатську, вони переглянули, переправили на другу. І, власне, на останній комісії було прийнято рішення одноголосно прийняти наше звернення і звернутися до депутатів обласної ради, щоб, по-перше, звернутися до президента України, Кабінету міністрів про відміну цієї постанови, по-друге, прийняти на місцевому рівні, тут, в області, щоб ігнорувати цю постанову, як піти шляхом вже 8 областей, от остання область Львівська прийняла таке рішення, от, оскільки ця постанова є суто рекомендаційного характеру. На сесії депутати одноголосно прийняли рішення взяти звернення про відновлення пільг на безкоштовний проїзд ветеранів АТО за основу та створити робочу групу, яка опрацює питання фінансування з місцевого бюджету. Людей з інвалідністю на територію фестивалю «Файне місто» безкоштовно довозить соціальне таксі. Також під головною сценою заходу відвели окрему зону для людей з інклюзивністю. Волонтери соціального таксі чергують на зупинках громадського транспорту поряд з палатками «Файного міста» з 12 години ранку до опівночі. Також машину можна викликати за номером. Ми працюємо з четверга, тобто вже вчора. Вчора працювали, сьогодні будемо продовж цього фестивалю. Є номер, через який можна звернутися до нас. Це все абсолютно безкоштовно для людей з обмеженими можливостями. І, тобто, може будь-хто звертатися до нас з проханнями, ми зробимо, що зможемо, допоможемо з будь-якими питаннями. Вчора практично визовів не було. Сьогодні є одна людина, яка є на фестивалі вже, і треба буде її забрати в 12-й годині.
Тобто, якщо беруть виклики, якщо хтось хоче замовити, то машина може під'їхати навіть додому. На фестивалі для людей з інвалідністю облаштували окремий майданчик. Це місця біля головної сцени на підвищенні. На сьогоднішній день це було біля 5 звернень людей, які вже сьогодні будуть на цій зоні відпочивати. І ми для них, отже є 5 стільців, тобто ще ми перенесемо, тобто вже це вже настраємо цей процес. Ось така зона перчарас, тому зараз дуже багато питань, які треба вирішувати швидко і дуже багато складнощів з цим. Дуже багато труднощів, в основному це з охороною та проходженням всіх пунктів, які проходять. І, ну, тобто, їх дуже багато. Тобто, там, ну, тобто, три пропускних пункти для людини з обмеженими можливостями, то сильно багато. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. З 20 липня 27 дітей з Донеччини таборують на Тернопільщині. Вони беруть участь у проєкті «Україна єдина», мета якого – знайомство дітей Східної та Західної України. У таборі вони разом із 15 школярами з Тернопільщини проведуть 14 днів. Це санаторій на Зборівщині, у якому діє табір «Україна єдина». Для дітей у таборі вихователі підготували чимало майстер-класів. Зараз діти вчаться робити ляльку-мотанку. Вихователь табору Наталія Трач пояснює дітям, як робити ляльку-мотанку. Ви зрозуміли мене? От чому хлопці зразу всі починали робити. Світлана Прабокова з села Кременчик Донецької області каже, ляльку-мотанку робить вперше. Я ще її, звісно ж, не доробила, але вона якось така вийшла. Познайомилися ми дуже з багато людьми, багато вражень від першого дня. Тут класно. Коли ми їхали в автобусі, тут дуже красиво, мені сподобалася дорога, а люди дуже добрі. Перший та другий день пройшли поки не організовано, але я чекаю на дуже велике враження. Нам сказали, що ми поїдемо грати в пейнтбол, будемо їздити по Тернопільщині на цукерну фабрику, а також нас сказали, що нас відвезуть у Львів. Я дуже чекаю цієї подорожі, тому що Західна Україна, вона дуже така, найцікавіше, так сказати. Ровесників немає. Дітям близько від 8 до 12 років, а мені 17, хочеться коло таких, як я, але немає. Ну, з ними теж можна знайти, як говориться, спільну мову. Мета проекту «Україна єдина» – познайомити дітей зі Сходу і Заходу між собою, дати можливість спілкуватися у своєму середовищі та ознайомитися із українськими традиціями через виготовлення оберегів. Є такі діти, які вчора тільки до нас додавалися, і до них трошки ще звикаємо, між собою ще протираємося. Але я вважаю, що сумно тут нема коли бути. Результат – оздоровлення дітей. Їхній душевний спокій більше, психологічний і компетентність спілкування між дітьми, між собою, тому що вони тут познайомилися, зайвий раз вони згадали, як треба знайомитися між собою, і це все йде на користь дитині. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. До участі у проєкті відбирали дітей із малозабезпечених багатодітних сімей, дітей бійців АТО та прифронтових зон, зазначила волонтер логістичного центру Христина Феціца. У четвер, 19 липня, тернопільські козаки провели літній таборовий військово-патріотичний вишкіл. Стартували у Лановецькому районі в таборі «Лісова казка», де оздоровлюється 65 дітей. Отаман козацького коша Володимир Мосейко розповів, що до кінця літа репрезентуватимуть в усіх оздоровчих таборах області свій проєкт «Козацька Січ-2018». На спусковий крючок –
знизу тримаємо, прицілили, зробити вдох, видох. Ми зараз на локації, де вчать стріляти з пневматичної гвинтівки. Загін номер 9, дівчатка, тінейджери, це їхня назва, вони пробують себе у ролі стрільця. Удвоє в шеренгу станьте, щоб ви не путалися. Хто? Я вмію стріляти. Їздила на багато різних змагань військових і там навчилася. Граната справа! На футбольному полі відтворюють змодельовану ситуацію, коли спецпідрозділ має знешкодити терористів. На тій ротації ми показуємо тактичні навчання, як тримати правильно автомат, як від зриву уберегтися, як рухатися. Ну і трошки надає адреналіну той дим, ці петарди для дітей. Ну вони в захваті від таких навчань. Тарас Карап'юк вперше бере участь у такому вишколі. Мені неймовірно сподобалося. Я навчився тримати правильно автомат, тактику. Нас навчили правильно ходити, стріляти. На мою думку, для от таких хлопців, як ми, от 14-15 років, це важливо, тому що от деякі от хлопці навіть після цієї практики, деякі хлопці навіть задумались над тим, щоб поступити у військовий коледж. Соломія Довгалюк з Білозірки Лановецького району приміряє захисне обрання снайперки і вирушає у засідку. Це снайперський костюм під назвою «Кікімера». Я зараз в ньому знаходжуся. Він для того, щоб замасковувати військових при війні. В цьому костюмі жарко дуже і зброя важка, то мені чимось жалко військових, що носять цей костюм. Нога по ширині плеч. Ширині плеч. І оце нога вперед. Іди потім. Тримала опору. Брат був на воєнному, але він на війну не пішов. Ну, вчиться. Хочу теж піти на воєнне і навчитися так, от, щоб вже не прийти і так не знати нічого, щоб от така от граната є, от, як нормально навчитися цілитися. І це інтересно, як для хлопців, так і для дівчат. Можете бачите, 120-та міна. Вона заборонена в зоні АТО на сході Мінському угоду. Козаки показують дітям свій арсенал. Назар Джугла, другокурсник з Баразького військового коледжу, розповідає їм, як поводитися зі зброєю, бути обережними, натрапивши на залишки снарядів чи гранати. Подзвонити в поліцію, повідомити батьків дорослих. Показати дітям, як воно є, яка війна виглядає, що це є небезпечно, щоб навчити їх насамперед, щоб якщо вони знайдуться в лісі, щоб вони його не чіпали руками, щоб зберігали техніку безпеки, щоб не було нечасного випадку. І зацікавити дітей, щоб показати, що це є, що воно в нашій країні відбувається. Ми веселі соколи, ми сильніші, ніж воли. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Ось такою була субота і цей тиждень очима наших журналістів і операторів. Більше новин дивіться на нашій сторінці у Фейсбуці. А я ж дякую за увагу і на все добре.